Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в пам'яті і серцях сучасних та наступних поколінь. Напередодні свята Покрова Пресвятої Богородиці, яка ще за часів козацтва вважається захисницею усіх українських воїнів, та до Дня захисника України жовтоводці вкотре згадали наших земляків, які залишили свої життя в пеклі війни на Донбасі. 10 жовтня в Західнодніпровському центрі професійно-технічної освіти віддали честь та шану патріотам України, воїнам АТО, випускникам закладу Олегу Матлаку, Дмитру Сласнікову та Володимиру Серченко. Тут відбулося урочисте зібрання за участю студентів, викладачів центру, представників міської влади, а також громадських об'єднань нашого міста та П'ятихатського району. Сьогодні зайві будь-які слова. Зараз серед нас немає байдужих людей. Патріотизм і гідність, шляхетність і милосердя, добро і любов завжди будуть основою нашого життя. Саме зараз за це воюють в АТО наші герої. Мужні, сміливі, рішучі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. Жовтоводці зібрались разом, щоб відкрити меморіальні дошки героям, колись звичайним хлопцям, студентам професійного училища, які тепер щодня зустрічатимуть своїх наступників поглядом з гранітних плит на фасаді закладу. До слова запрошується директор Західно-Дніпровського центру професійно-технічної освіти, волонтер Циган Віктор Васильович. Сьогодні ми зібралися з вами для відкриття меморіальних дошок на будівлі нашого навчального закладу. Наші земляки, наші учні, які брали участь у неоголошеній війні на сході нашої держави. Ця неоголошена війна забрала не одне життя воїнів, які, не вагаючи, стали на захист рідної батьківщини. Життя Серченка Володимира, Матлака Олега, Сласнікова Дмитра завжди буде прикладом для усіх нас. Бо дивлячись в очі загиблих героїв, усвідомлюємо, що Україна втратила найкращих, найсміливіших, найдостойніших синів. Близький уклін. Слава Україні! Героям слава! Мамо, я до тебе вже не повернуся. І в дворі на стежці не зіткнемось ми. На хмаринку білу я перетворюся, упаду на трави дрібними слізьми. Ти й сумом, мамо, дивишся на небо, і скорботним криком тишу розрива. Ти голосиш: мамо, рідненька, не треба, вже ж ніхто не верне твоя журавля. Ти пробач, матусю, це ж моя провина, що від твого горя почорнів весь світ, що й ти, рідненька, і уся родина обтрусили в горі радості весь цвіт. Мама і батьківщина, ви в мене єдині. Я ж за вас загинув у кривавій млі, щоб ясний світанок і погожа днина панували вічно на моїй землі. Сьогодні в стінах нашого центру ми відкриваємо меморіальні дошки на честь воїнів АТО Матлака Олега Сергійовича, Сласнікова Дмитра Анатолійовича та Серченка Володимира Леонідовича. Право відкрити меморіальні дошки надається рідним загиблих та учениці Західно-Дніпровського центру Святок Маргариті, яка втратила батька на цій війні.
боти сині, плине кача, боти сині. Запрошуємо до молитви отців Української православної церкви. Сам Господи, упокой душі спочили рабі Божі, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де нема ні нудуги, ні скорботи, ні зліхання. Всякий річ, що не вчинили словом, чи ділом, чи думкою, як ви, і чоловіколюбний Бог прости. Бо немає людини, щоб жила, не зрішила ти день без гріха. Правда твоє вічне слово, то істина. Бо ти єси воскресіння, життя Богині, спочили рабі Божі. Христе Боже, ночі твій славу силаємо з безпочатним Отцем і Пресвятим Милим і Животворчим Дим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Ми зібрались тут з трагічної причини, щоб вшанувати пам'ять тих наших героїв, хлопців, які віддали, що найдорожче в людини – це життя за мир з вами. Вони показали, що любов є понад усе. Бо сам Господь сказав, що немає більшої любові на ту, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Вони віддали своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом, щоб ми могли ходити, навчатись, працювати на своїй землі і мирно жити в сімейному колі. Тому пам'ять не повинна бути тільки на камені, та пам'ять повинна жити в наших серцях вічно. Тому що люди, які не пам'ятають свого минулого, в них немає майбутнього. Ми повинні пам'ятати про це завжди і всюди. І віддавати їм славу, віддавати їм належну честь. Тому що саме вони покинули все, покинули свої сім'ї, покинули домівки і пішли захищати нас з вами. Захищати нашу землю від загарбників. Тому нехай Господь душі їхні прийме до себе у Царство Небесне. А нашим воїнам, які зараз знаходяться в зоні АТО, хай дай Господь здоров'я, щоб Матір Божа, захисниця наша, покровителька неба і землі, охороняла їх під своїм покровом, щоб вернули всі живими додому якомога скоріше. До слова запрошується голова Жовтоводської міської ради Абрамов Володимир Васильович. Дуже добре, що сьогодні присутня молодь, я до вас звертаюся, ви наше майбутнє. Ви розумієте, що дійсно життя, яке в Конституції записано, це найвища цінність, яка є. А ці хлопці, вони захищаючи одні наші кордони. Дмитро Сласніков захищав безпеку, правопорядок під Верховною Радою. Після того, як негідник кинув гранату, він загинув. Вони що, не розуміли, що їхнє життя все попереду? Не розуміли це, разом з тим вони пішли. Туди не ховалися, як деякі. Дуже прикро, коли деякі молоді хлопці ховаються. Ну мені, я пенсіонер вже майже, але також поновився на військовому обліку. Також готовий під тим, що буде мобілізація. Я розумію, для чого це. Захистити, в тому числі, ваші родини, вас захистити. Я хотів, щоб ви розуміли, що вони поклали своє життя за вас, за ваше майбутнє. Я хотів би, щоб в вашій пам'яті вони залишалися завжди героями. Я хотів подякувати їм батькам, які виховали достойних героїв, які захистили нашу державу і наш правопорядок. Слово надається голові П'ятихатської районної ради Галаган Раїсі Григорієвій. Дорогі родини загиблих, наші юні друзі, керівництво, педагогічний колектив закладу навчального, всі учасники сьогоднішнього зібрання. У кожного покоління своє випробування. І у кожного покоління свої подвижники і герої. Так сталося і в наш час. Герої нашого часу – це саме ті хлопці, про яких ми сьогодні говоримо, пам'ять чию ми вшановуємо. І, на жаль, так сталося, що все більше і більше таких меморіальних дошок, пам'ятників на нашій українській землі. Так сталося. Так не повинно бути, але є. Часи не вибирають, в них живуть і помирають, інколи і так буває. От зараз я хочу звернутися до вас, мої юні друзі, щоб ви завжди пам'ятали, що нічого в житті не дається так просто. Ні життя, ні мир, ні незалежність, ні спокій, ні всі ті можливості, якими сьогодні ви можете користуватись. Тому що за цим стоїть той, хто це все створює
оберігає і захищає. Сьогодні наші хлопці і земляки наші на війні захищають ту саму незалежність нашої держави і нас усіх з вами мир, спокій, можливість жити, навчатися, розвиватися, мріяти про майбутнє. Тож я вас закликаю, якщо ви зустрінете на своєму шляху людину в військовій формі, подякуйте йому. І подумки, подякуйте тим, хто зараз в будь-яку погоду, в будь-який час знаходиться на передовій, щоб захистити ваше життя і ваше майбутнє. Я хочу подякувати вам, шановні жовтоводці, за те, що ви вшановуєте пам'ять нашого земляка. Сьогодні ми говоримо про Серченка Володимира. Спасибі вам, що разом із жовтоводцями ви вшановуєте пам'ять і нашого героя. Хочеться побажати всім, щоб якнайскоріше закінчились ці випробування, закінчились втрати, щоб ми зустрічалися з іншого приводу, коли ми можемо порадіти. А сьогодні тільки сумуємо за героями, за тими нашими хлопцями, молодими, які могли би вкласти свої сили, можливості у розвиток нашої держави. Але тут об'єктивність є об'єктивність. Тому, шановні друзі, хочеться побажати миру, незалежності, спокою і щасливого майбутнього всім. Слава героям! До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки голови П'ятихатської районної адміністрації Руденко Сергій Васильович. Ми всі повинні пам'ятати імена наших героїв. Імена тих, завдяки кому ми ходимо на роботу, ми відпочиваємо. Зараз на цій території в нас не свистять кулі, не взриваються снаряди. Бути захисником – це обов'язок кожного. Кожен його реалізує по-різному, але всі ми повинні бути захисниками нашої держави. Слово надається депутату Верховної Ради України 8-го скликання, почесному командиру полку «Дніпро-1» Березі Юрію Миколаєвичу. 400 років, майже 400 років імперія зла намагається зробити все, щоб Україна не існувала. І 6 років назад, коли маріонетка Кремля намагалась здати Україну в черговий раз, почалась дуже гостра стадія знову чергової війни України за свою незалежність. Кращі люди спочатку на Майдані, потім в складі Збройних сил, добровольчих батальйонів пішли захищати Україну. За кожним ім'ям, яке ми зараз ушановуємо, за кожною дошкою, стояло ціле життя. Стояло велике майбутнє. Стояли мрії. І я хотів би в першу чергу звернутися до молоді. Це не просто дошка. Зрозумійте. За цим доля родини. За цією дошкою сльози матерів. За цими дошками якраз про те, що всі говорять, попередні мої друзі, товариші, які говорили слова, це все ж таки мирне небо. Це не свист різних боєприпасів, які, на жаль, зараз люди в формі можуть відрізнити на звук. Тому я хотів би звернутися в першу чергу до вас, молодь. Дуже легко воювати в соціальних мережах. Дуже легко бути експертом в цьому, не будучи і не відчуваючи це на своєму власному житті. Я хочу вшанувати, щоб ви пам'ятали і шанували в першу чергу батьків загиблих воїнів. Тому що батьківська втрата, материнська втрата і материнські сльози – це не має ціни. Тому пам'ятаємо, сумуємо
і віримо. Віримо в велику перемогу. Доброго дня. Ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять наших воїнів, героїв. Дуже тяжко передати ті почуття, коли приходить звістка про те, що твого друга, товариша, брата по зброї вже немає. Особливо важко це рідним. Це дуже великий тягар, який їм прийдеться нести до кінця свого життя. Ми це повинні шанувати, пам'ятати, ніколи про це не забувати. Дякую вчителям, дякую рідним, близьким, які виховали таких мужніх хлопців. На жаль, їх серед нас уже не буде. Запрошуємо до слова волонтера Лубенця Сергія Івановича. Я за своїм віком не був призваний в армію, хоча й просився. Тому вже шостий рік разом із колективом Західно-Дніпровського центру профспілок освіти, разом із шановним Віктором Васильовичем Циганом і цим підколективом, стараємося допомагати військовим на передовій. Скільки хватить сил, будемо цим займатися і далі. Тому треба дбати про рідну армію, тому що, як казав древній філософ, народ, який не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу. До слова запрошується представник Ради ветеранів-учасників АТО, відповідальний секретар Чепіга Анатолій Сергійович. Хай живе славна Україна, хай живуть славні наші козаки. Скільки ми будемо жити, ми будемо пам'ятати наших козаків, наших воїнів. Мира, добра, злагоди, хорошо, щоб все-таки на нашій землі закінчилась війна. І ми пам'ятали все життя наших воїнів, які загинули, віддали своє життя, а ми – мира, добра і злагоди. Слово надається ветерану, учаснику бойових дій, Кошеленку Леоніду Анатолійовичу. Багато тисяч воїнів зараз знаходяться на боксах. Серед них і мої побратими. Олег, Володя і Діма. Я хочу сказати, не можу важко говорити такі слова, але світла їм пам'ять. Родинам співчуття, хлопцям, що нашим побратимам, що на передовій, теж побажаємо здоров'я, благополуччя. А вам, нам усім, миру. Будьте вірні заповітам наших предків, козаків, батьків, дідів і моїх побратимів. До слова запрошується батько загиблого в АТО Кириченка Іллі, Кириченко Олександр Васильович. Хочу вас всіх, хто тут зібрався, привітати від родинного кола Дніпропетровської області загиблих героїв, яка зараз нараховує вже 595 загиблих. Тобто найбільше наша область стояла на передку, вона захищала всю Україну. І, на жаль, все чаще і чаще проходять такого роду заходи у багатьох містах, селах, селищах нашої ненькій України. Але це робити потрібно. Потрібно, аби нащадки пам'ятали тих загиблих героїв, які захищали їхнє мирне життя, щоб нащадки мали змогу навчатися, працювати і просто жити в нормальних умовах. Тому я хочу подякувати цьому учбовому закладу,
який відкриває дошки пам'яті хлопцям, загиблим героям. Хочу подякувати тут присутнім хлопцям, які захищали нашу землю. Зараз вони вже вдома. Хочу подякувати всім батькам загиблих героїв, жінкам, дітям, на жаль, які залишились без батьків. Тому що вони живуть з нами і будуть жити з нами, поки ми про них пам'ятаємо. І тому я вважаю, що то правильно, то треба таке робити і треба виховувати нашу молодь в козацькому духі, щоб вони могли постояти не тільки за себе, а за свою країну, за свою дружину, сім'ю і так далі. Слава Україні! Героям слава! Слово надається керівнику штабу Жовтоводського козацького товариства підполковнику Бережному Олександру Григоровичу. Він захищав свою державу не заради користі і слави. Він не хапав зірок із неба, просто сказав «піду, так треба». Він не ховав за чужі спини. Страшну і грізну годину собою всіх нас захистив. Життя ж так палкою не любив. Тихо луна церковний дзвін говорить «ангелу», псав він. Той, хто віддав своє життя за землю, мову, майбуття, за незалежність і за волю, не нарікаючи на долю. Обов'язок виконав він свій. Пішов в останній смертний бій. Немає слів. Страшне є горе. Народних слів безкрайнє море. На очах сльоза. В думках молюся. Тобі я, брате, поклонюся. Він захищав свою державу. Не заради користі і слави. Він не зривав зірок із неба, просто сказав «піду, так треба». Сила народу в його єдності. Успіх народу в його рішучості. Перемога народу в його волі і бажанні перемогти. А один із чинників майбутнього – це пам'ять про героїв, які, захищаючи свою державу, віддають за неї своє життя. Слава Україні! Героям слава! Мамко ж моя, не лай мене.